7 липня в Центральному парку культури і відпочинку торгова марка «Гармонія» влаштувала вже третє традиційне свято Морозива під назвою «Гармонія Фест». Головна алея парку від центрального фонтану до концерт-холу «Маестро» перетворилась на різноманітні локації, де малеча та підлітки змагалися за участь у розіграші цінних призів. Понад 8 тисяч лубенців і гостей міста вирішило в цей день відпочити саме тут. Великою популярністю користувалися різноманітні атракціони та яскраво стилізовані фотозони. Також на третьому фестивалі «Морозива» торгова марка презентувала позашкільний центр творчості «Гармонія», на базі якого були проведені креативні майстер-класи із виготовлення канцтоварів до школи. На головній сцені протягом усього дійства тривала концертна програма, у якій взяло участь 78 дітей – учасників творчих колективів Лубенщини, які демонстрували розмаїття вокальних і хореографічних талантів та вражали присутніх акробатичними трюками. Під кінець заходу були розіграні головні призи свята, а саме смарт-годинник, стереогарнітура, інтерактивні іграшки, надувні матраци і головний приз – спортивний велосипед. Ну і, звичайно, всі отримали морозива, якого було подаровано більш ніж 1000 пачок. Усі присутні залишились задоволеними, і можна з впевненістю сказати, що третій фестиваль морозива перевершив сам себе. Однак організатори не збираються зупинятись на досягнутому і на наступний рік планують зробити захід ще більш масштабнішим.